За результатами аналізів виключено дві небезпечні інфекційні хвороби – це високопатогенний грип птахів і хвороби Ньюкасла. На жаль, буде продовжуватись дослідження на отруєння. Сьогодні нашими спеціалістами відібрано ще 5 трупів тварин, для знову направляємо їх в Київ, Держветтахоцентр, який буде продовжувати дослідження, чим тварини отруїлися. Від себе хочу сказати, що результати бактеріологічного аналізу ще продовжуються, проте за наслідками патростину ми можемо з точністю вказати, що це було отруєння невідомою речовиною, оскільки бактеріологічний анамнез не підтверджується, немає відповідних симптомів хвороб. І будемо чекати офіційних результатів від Києва. Ще хочу сказати, що спеціалістами Держекоінспекції будуть досліджені проби води, які також є негативними. Тобто це не отруєння від води 100%.